Вітаю всіх, хто дивиться канал ТТБ. На часі питання інклюзивної освіти. Я представляю вам гостей нашої студії. Це завідувач Тернопільської міської психолого-медико-педагогічної консультації Тетяна Бабійчук, методист відділу дошкільної, початкової, спеціальної та інклюзивної освіти Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти Світлана Семак, практичний психолог Тернопільського навчально-виховного комплексу номер 28 Валентина Лесів та директор Тернопільської школи номер 10 Олег Горбоніс. Вітаю вас! Отож, інклюзія. Зараз це слово на слуху, але я думаю, все ж варто пояснити, що означає це слово і в загальному цей процес. Отже, інклюзивна освіта – це надання освітніх послуг дітям з особливими освітніми потребами в умовах загальноосвітнього навчального закладу, також дошкільного навчального закладу, за місцем проживання. Тобто батьки, як замовники освітніх послуг, мають право вибрати заклад найближче до місця проживання чи в умовах населеного пункту, ту школу чи той дошкільний заклад, який вони вважають за потрібний для їхньої дитини. Наскільки актуальною і відколи є ця тема для нас, для Тернопільської області, зокрема? Ну, ми почали запроваджувати інклюзивне навчання з 2013 року. Чому це питання стало таким актуальним? Напевно, що збільшилася кількість дітей з освітніми особливими потребами і, відповідно, збільшується кількість класів. Кожного року відкриваються і класи, і заклади. Тому і... Як щодо цього року? Скільки дітей буде включено у цей процес? І за попередні ці кілька років, які у нас вже є результати? На сьогоднішній день це вже є 7 закладів. Це в нас ТНВК номер 28, 10-та школа, ТНВК Йосипа Сліпого, 14-та школа, 16-та, 23-та школа та 28-та. Загалом це 15 класів і інклюзовано 32 дитини з особливими потребами. Це хороший результат. Це хороший результат. Ми працюємо за запитом. Тобто ми, як міська ПМПК, ми працюємо, у нас пріоритетним напрямком є виявлення таких дітей. От, і за бажанням, якщо є батьки, які бажають віддати дитину за місцем проживання в загальноосвітній заклад і вчитися в інклюзивному класі, ми звертаємося до представників управління освіти, які нам допомагають, тобто це бажання вже більш реалізувати батьків. На всеукраїнському рівні почала діяти така ініціатива ще з 2000 року, так? У 2008 році розпочав свою дію україно-канадський проєкт «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами». Тривав 5 років, і в рамках цього проєкту для методом випереджувального навчання проводилися різноманітні всеукраїнські конференції, тренінги, семінари для педагогів різного рівня, а також методистів інститутів післядипломної освіти, спеціалістів психолого-медико-педагогічних консультацій обласних, районних та центральної для того, щоб подальше відбувалося впровадження інклюзивної освіти. Отже, 5 років тривав проєкт, тривав він у 3 школах стартових. Це Сімферопольська школа, це 95-та школа в місті Львові та Білоцерківський навчально-реабілітаційний центр. Були узагальнені результати. Відбулося навчання, і потім вже безпосередньо відбувається навчання на базі інститутів післядипломної освіти по всій Україні. Що ж, давайте трохи до практики. Маємо сьогодні представників зі шкіл, так, які безпосередньо працюють з такими дітьми. В когось це 3 роки, в когось 4. Давайте ділитись досвідом, які позитиви ми вже напрацювали за ці кілька років. Ну, щодо нашого Тернопільського навчально-виховного комплексу, в нас почалися інклюзію, ми почали впроваджувати в 2013 році. В перший клас до нас прийшло, поки було 2 діток, і ми максимально старалися створити всі умови для того, щоб ці діти настільки адаптувалися до умов навчально-виховного процесу. І в нас в нашому закладі зі спеціалістів, які супроводжують навчання і виховання таких дітей, і також класні керівники, була створена така мультидисциплінарна команда. І максимально ми спочатку вивчали діагнози тих дітей, всі потреби. Потім вже кожен спеціаліст з нас вивчав, діагностував ту дитинку. І відносно неї ми дивилися, які в неї є збережені потенційні можливості. Тобто ми акцентували увагу на те, що вона може робити.
І відповідно від того, тоді ми вже проводили і круглі столи, і засідання, також були присутні і з ПМПК в нас представники, і ми відносно того складали індивідуальні навчальні плани. На кожну дитину було орієнтовано відповідно до висновку ПМПК. Постійно ми проводимо наради між собою і постійно говоримо про те, що таку дитину, як її правильно навчати, як правильно виховувати, які програми треба застосовувати, які методики треба застосовувати під час виховання і навчання таких дітей. Тому що в нас відбувається не тільки навчальний процес, а ще й виховний процес. Дуже велика потужна робота відбувається в такому консультаційному плані. В плані тому, що ми багато працюємо з батьками і не тільки таких дітей, а й взагалі з батьками. На початку навчального року наш директор, коли набирається клас, вона завжди акцентує увагу на те, що це є клас з інклюзивною формою навчання, щоб батьки були обізнані, куди йдуть їхні діти навчатися, і що в такому класі будуть такі діти особливими потребами. І от це дуже багато допомагає навіть в вихованні і тих батьків, тому що першочерговим завданням виховання і навчання таких дітей – це є толерантне ставлення до них, виховання у всіх інших дітей, і у батьків в тому числі. Ми також, у нас присвячений такий тиждень толерантності, в нас є присвячений до Міжнародного дня толерантності, який відбувається 16 листопада. Протягом цього тижня, у нас це вже традиційно, четвертий рік підряд ми будемо цього року робити. Протягом цілого тижня ми робимо такі навчання, у нас таке йде, скажімо, вони проводимо всякі ігри, показуємо її різні дітям всім, починаючи навіть з дошкільної старшої групи, і залучаємо дітей початкових класів, проводимо такі кожного дня конференції, круглі столи для дітей, де вони можуть розмальовувати різні малюнки, де вони обговорюють, що таке толерантність, що таке допомога, що таке терпимість і всяке різне. Це в нас так відбувається в закладі. Тим більше, що в нас створені всі умови для навчання таких дітей, тому що в нас є і ортоптичний кабінет, тобто що діти, які мають вади зору, можуть займатися безкоштовно, абсолютно на базі нашого закладу. Є лікар-ортоптист, який проводить з ними вправи спеціальні, які рекомендовані їхніми лікарями. Я думаю, що в нас максимальні умови для того, щоб діти навчалися і виховувалися в нашій школі. Дякую, пане Олеже. Що стосується загальноосвітньої школи, тут у нас, звичайно, своя специфіка. Якщо 3 роки тому ми починали, відкривали інклюзію з 2 класів, то сьогодні у нас вже 5 класів, де навчається 9 дітей. Причому, що тільки 2-й клас у нас в молодшій школі, а це все далі основна школа. Це вже 5-й, 6-й, 7-й і навіть є 9-й клас цього року. Це вже досить дорослі діти і... Є тут багато і запитань, як би не було, але навчання вимагає дуже інтенсивної уваги. І коли в класі є дитина, яка потребує особливої уваги, то треба добре попрацювати, щоб і цій дитині увагу приділити, попри те, що працює біля неї і асистент вчителя, який надає допомогу. Але і вчителю треба звертати увагу. Тут ще, напевно, що в цьому плані, мені здається, що запитань поки більше, як відповідей. Тому що ми почали, скажімо так, робимо тільки маленький перший крок. Якщо тут згадувалося Білоцерківська школа, то тут весною проводився семінар, де я був присутній в Білоцеркві, то вони вже десь років, певно, 16 займаються інклюзивною освітою. Mm-hmm. З них та, що нормативна база зараз прописана в міністерстві, це апробовано, власне, було в Білій церкві. І вони, власне, говорять, і попри те, що вони вже досвід мають, колосальний, порівняно з нами, вони вже там чудні льотчики літають, все знають, але все одно запитань є більше, ніж відповіді на них. Ми дещо переймаємо, але завжди всюди є своя специфіка, і сказати, що ми вже опанували все, ми все вміємо, все знаємо, це, напевно, буде ще ні. Особливо те, що стосується підготовки кадрів, той самий асистент вчителя, це в основному наш педагогічний університет, не готує цих людей. Поки що асистентами вчителя працюють звичайні вчителі, які спеціальної підготовки не мають. Попередньої підготовки не мають. Попередньої підготовки як такої немає. Немає. І вимог до цих немає підготовки. Вимог таких. Тобто спеціальні освіти, як працювати з цими дітьми, вони не мають. По-друге, ми ж не знаємо, яку діагноз тієї дитини. Ми можемо готувати одного напрямку, може прийти зовсім іншого напрямку. Це також є питання, і фактично ми працюємо з коліс. От мама написала заяву, хотіла би працювати. Ми мали один діагноз дитини, на 2-й рік може бути інший. Це одне запитання, скажімо,
є запитання в плані, наскільки ми можемо дати те, що потребують батьки. Те, що діти відчувають себе необділеними, і хоча б вони в колективі, це безумовно. Напевно, як напевно, найбільший позитивний ефект – це соціалізація таких дітей. Віддаю належне тим дітям, які навчаються в одному класі з тими дітьми з інклюзивною потребою. От я працюю в такому класі, я жодного разу не бачу, щоб діти дозволили собі чи жестом, чи словом якось шанобливо поставитися до своїх однокласників. От були переживання, як діти поставляться до того. Угу. Навіть ні однокласники, ні навіть, перерва є перерва, діти в коридор виходять, свої ігри, то тут все-таки позитивний ефект в цьому, звичайно, є. Що всі люди є різні, різні потреби можуть бути. Хто його знає, що нас може завтра чекати. Так що виховний момент і в цьому також є, що люди в світі є, можуть бути різними. Ну і те, що стосується і навіть посібників для таких дітей. Все ж таки, коли, як навіть по положенню в класі повинно працювати, в такому класі, де займається інклюзією 20 дітей, якщо там одна дитина інклюзивна, 20 дітей, які встигають нормально за програмою, все ж таки увагу треба приділяти і тому, і тому. А розпорошити 45 хвилин, це здається, що багато. Воно як одна секунда, той урок пролітає, ще коли трошки уваги приділиш, є. Так само асистент вчителя. Він ще сидить на найважливіших предметах, тому що на клас виділяється 0,5 ставки асистента вчителя за положенням. Тобто не цілий день і не на всіх уроках? Ні, не цілий день. На всіх тільки. Ага, тобто так, може бути, що одна, що три дитини. Так, і асистент має розірватися між... По положенню таких дітей в класі має бути до трьох чоловік. Від одного до трьох чоловік. Виявіть собі, три дитини, у мене вже є таке, в другому класі є. А все одно один асистент-вчитель, який має приділити кожній з цих дитин якусь хвилинку уваги. Це ж і вік такий, другий клас, що тут другий клас, а важко. Якщо п'ятий, сьомий клас, де вже пішли складніші предмети, так що тут багато ще варто над чим попрацювати, що ми хочемо, як працювати з тими дітьми, це все-таки нюанси є. Бачите, навіть починали, в нас моменти були, коли батьки переводили дитину на інклюзивну форму навчання, бачили, що дитина некомфортно себе чує, вона не встигає, назад переводили на індивідуальну форму навчання, коли вчителі працюють один на один з такою дитиною. Ну, вважають батьки, що так, толку для такої, для їхньої дитини буде більше, ну, це їхнє право, звичайно, вибору. Хто адаптовує програму під таких дітей? Це безпосередньо у школах відбувається, чи це на рівні міністерства? Ні, є міністерством, є програми по нозологіях розбиті. Угу. Але коли дитина приходить в інклюзивний клас, вона має витяг, так? В якому психолого-медико-педагогічна консультація, вона передбачає програму, за якою б та дитина мала навчатися, і визначає кількість корекційних занять. І тоді вже на місці в школі працює, може це бути команда індивідуального супроводу, мультидисциплінарна команда, як який заклад назве. Тобто там збираються фахівці, ті люди, які працюють в закладі. Це педагоги, це адміністрація школи, медичний працівник, психолог, логопед. Ці люди збираються разом, також вивчають дитину, і вони вже підбирають ту програму, яка дитині рекомендована. Так, вони можуть вносити, робити деякі зміни, дивлячись по дитині. Орієнтуються на індивідуальні особливості тієї дитини. Угу. І з книжками у нас тут також є проблеми. Є. Так. Методичне забезпечення, на жаль. І що робити в такому випадку? Ну, так, нічого. У нас викручується. Вже стільки років? Вчителі так стараються, пробують. Скажімо так, що кожен клас інклюзивний працює все ж таки за загальною програмою, насамперед. Чи дошкільний навчальний заклад, рішенням педагогічної ради вибирається програма, яка рекомендована міністерством. І також за нозологією вибирається програма, яка також рекомендована міністерством для дитини з тією чи іншою, з тими чи іншими освітніми, особливими освітніми потребами. І тоді адаптовується програма на основі цих двох програм – загальної та корекційної. Що треба для того, аби дитина вчилася у звичайній школі, в інклюзивному класі? Це запит батьків? Звичайна чи яка має потреби? Яка має потреби? Ну, дивіться, так. Для початку батьки мають визнати, що дитина їхня має ці потреби, так? Коли батьки визначаються, ну, відповідно, не всі батьки, можливо, до кінця обстежують свою дитину, так? Можливо, якщо це не є якісь явними такими порушеннями, чи зору, чи слуху, от.
звертаються в психолого-медико-педагогічну консультацію. У нас є їх дві в місті Тернополь. Міська, яка знаходиться на Тараса Шевченка 1 в 22-му кабінеті, є обласна, яка вже приїхала на Сахарова. Я щось... На Сахарова. Вони приїхали, не знаю їхню адресу. Батьки перед тим заповнюють картку стану здоров'я, тобто вони проходять медичне обстеження. На основі того відбувається психолого-педагогічне вивчення дитини, тобто її можливостей, так? Її пізнавальна діяльність, вивчається, як дитина себе поводить. На основі того ми вже рекомендуємо програму, а батьки вже, вони знають, де є, наприклад, або можуть нас отримати інформацію, де є заклади, в яких вже функціонують інклюзивні класи. Маючи на руках витяг, можуть звернутися в школу, написати заяву на ім'я директора, що вони мають бажання на основі висновку ПМПК організувати для дитини, щоб дитина навчалася в інклюзивному класі. Такі діти можуть навчатися в тих класах, які вже існують, і в тих школах, чи ми можемо і в інших школах запроваджувати теж? На сьогоднішній день, я думаю, що ми, напевно, що будемо доповнювати ті класи, які вже в нас сформовані. Станом на сьогоднішній день, тому що то вже дійсно такі сформовані вже колективи, кількість дітей. От, у нас є в деяких класах ще місця, якщо батьки будуть звертати і буде в тому класі вільне місце, ми будемо пропонувати, якщо їм буде підходити район, от, вони можуть спокійно переводити дитину на таке навчання. Якщо ми говоримо за область, то, звичайно, будь-який навчальний заклад повинен, якщо батьки мають бажання, щоб їхня дитина навчалася за інклюзивною формою навчання, навчальний заклад повинен взяти цю дитину, якщо немає причин, які унеможливлюють прийняття дитини з особливими потребами в навчальний заклад. Відповідно, заклад бере цю дитину на навчання, на виховання і забезпечує всі умови щодо корекційного навчання дитини. От, до речі, тернопільські школи ми назвали, а як у нас по районах? Це можуть бути такі школи і класи в районному центрі чи і безпосередньо в селі, де проживають такі діти? Якщо ми порівняємо статистику минулого року, 2015 році, 15-16 навчальному році, у 16 навчальних закладах області навчалося 32 дитини. Сьогодні статистика на сьогоднішній день – 32 дитини у місті Тернополі. Тобто ми бачимо, зараз уточнюється інформація по області, тобто ми бачимо, наскільки швидкими темпами інклюзія впроваджується. Це позитивні зміни? Так, дійсно, значить, бачать позитиві батьки і безпосередньо їх діти. З дітьми працює вчитель, працює асистент вчителя. Які ще додаткові посади, так, чи люди, які повинні допомагати дітям з різними або ж з конкретними нозологіями? Ну, напевно, що про додаткові посади мова не йде. Як з таких людей, які спеціально вводяться для роботи з дітьми, по якій потребують індивідуальні твої уваги, то це тільки асистент вчителя, який працює в класі, незалежно від того, чи одна дитина, чи три дитини працює. А так ще здебільшого, крім вчителів-предметників, з тими вчителями, з тими дітьми працюють логопед, психолог. Ці, тому що в заключенні ПМПК прописується, що дитина потребує ще такі додаткові години, і з ними вже працюють ці вузькі спеціалісти. Це, звичайно, тягне за собою. Тому, наприклад, я в школі змушений був переобладнати кабінет того самого педа, тому що йому, крім того, що він працює з звичайними дітьми, які потребують цього, ще працює з дітьми індивідуальної інклюзивної форми навчання. Аналогічно і психолог. Обладнати кабінет було потрібно, де можна було займатися індивідуально з цими дітьми чи колективом. Це також тягне за собою певні господарські вже клопоти. У нас практично всі заклади, вони там, де відкрита інклюзія, там є і логопед, і психолог, і соціальний педагог. Ще в нас ще є тифлоподагог. Тифлоподагог є тільки у вас, так. Але в нас практично отой такий склад мінімальний, він є в кожній школі. Ми враховували так. Пані Валентино, ви як практикуючий психолог, розкажіть, як часто треба спілкуватися з такими дітками і чого вони найбільше потребують? З ними треба спілкуватися щодня. Це само собою. А що стосується спілкування з кожного спеціаліста з даною дитиною, це на кожну дитину складається розклад занять. Як він складається? Він складається на основі індивідуального навчального плану. Тобто ми маємо кількість годин інваріативної і варіативної складової, яку підставляємо її для учнів, які навчаються за програмою загальноосвітньої навчальної школи і для учнів з даною нозологією, які мають навчатися за даною програмою. Тоді ми підраховуємо години, наприклад, якщо відмінусовується година даного предмету, тоді ця година йде на конкретно даного спеціаліста, який буде працювати з тою дитиною. Тобто в
на той урок, наприклад, української мови чи літературного читання, якщо вже того предмета є на одну годину більше за програмою загальноосвітньої школи, в той урок має з дитиною займатися хтось один із спеціалістів. Тобто це може бути чи психолог, чи логопед, чи тифлопедагог. І цілий урок займається конкретний спеціаліст. Так, також на кожну дитину складаються такі плани, і тоді, щоб не співпадали уроки, так складається розклад занять, щоб і спеціалістів не співпадали уроки, і щоб дитина знаходилася і в тому числі, і, ну, коли, наприклад, один спеціаліст займається з однією дитиною, то друга дитина знаходиться тоді на уроці, або може друга дитина знаходитися на занятті в іншого спеціаліста. У нас зараз є 11 дітей, в нашому закладі в 4 класах, в 3 класах по 3 дітей, в 1 класі 2 дітей. Тобто, що і 2 асистенти в нас є, кожен асистент має розклад, також свій занять, на якому, вже вивчивши дитину, знаючи її можливості, як вона себе може вести на даному уроці, і коли їй потрібна більша увага конкретній дитині, ми такий склали графік роботи спеціаліста, що на цього асистента, педагога, що вона знаходиться в той час на предметі, коли йому дійсно потрібна увага, така більша, додаткова увага, і робота з нею додаткова. От так. Це мається на увазі важчі предмети? Ні, не важчі предмети, а предмети інваріативної складової. Тобто, коли дитина потребує більше уваги і допомоги, це на предметі письма, коли треба допомагати і коли треба давати ще, наприклад, якщо дитина має вади зору, то їй треба ще додатковим давати листочок, наприклад, якщо дитина погано бачить, їй треба розграфлювати чіткіше, то це займається цим асистент на уроці. Чи на уроці лічби математики також треба допомогти дитині. І там додатковий дидактичний матеріал роздається під час уроку. Додатково асистент пояснює той самий предмет, який дає педагог, вона і тему уроку, вона те саме робить, тільки в зменшеному об'ємі, а плюс додаткові дидактичні матеріали. Асистент закріплений за певним класом, так? Так. Ні, в нас 2 асистенти на 4 класи. Ага, у вас такий поділ. Так. А у вас закріплений за кожним? Ну, розумієте, як? По вимог міністерства дається 0,5 ставки асистента-вчителя на клас. Угу. Тобто, якщо 0,5 ставки, то вчитель може бути асистентом-вчителем в одному класі і в другому. То єдине, що так розклад складається занять, щоб він міг працювати з тими дітьми. Це не просто дати, щоб він встигав. А асистент вчителя закріплюється не за конкретною дитиною, а власне за класом. Тут, власне, у них може бути одна дитина в класі, яка потребує інклюзивної форми навчання, може бути 3. Асистент вчителя все одно 0,5 ставки, він буде працювати, але змушений, зрозуміло вже, що з 3 дітьми, то більше навантаження на нього. А тим більше, якщо це діти різних нозологій в одному класі, як тоді справляються? Є ще класний керівник, є ще вчитель, предметник чи вчитель, класний керівник, і вони так, от бачите, це така злагоджена робота має бути постійна. І постійні, от наші працівники, ми стараємося раз в тиждень сісти і обговорити різні нюанси, які виникають під час навчального процесу чи під час того самого навіть індивідуального заняття, тому що по-різному буває. Можливо, буває таке, що і дитина не хоче йти на заняття. Тоді особисто я в практиці, в мене таке було, що я просто з дитиною виходила на вулицю. Ми собі походили, дитина собі подихала свіжим повітрям, подивилася на природні явища і зайшла успішно в клас і далі працювала. Просто треба було такий зробити таку перерву, скажімо так, навіть вийти з закладу, скажімо, на свіже повітря. Я хочу доповнити, Міністерство освіти і науки у методичних рекомендаціях, інструктивно-методичному листі на 2015-16 навчальний рік, тобто минулий рік, я дослівно процитую вам цитату: «У разі неможливості введення посади асистента вчителя у навчальному закладі, цю функцію можуть виконувати батьки або особи, довірені батьками, згідно їхньої письмової заяви». Тобто, якщо батьки вважають, що їхня довірена особа адекватна, здорова і може справитися з обов'язками асистента-вчителя, тобто це такий вихід. Так. Але це на волонтерських засадах. На волонтерських засадах. Це громадська робота. Тобто цей асистент не веде документації, зрозуміло, йому не оплачується, але це полегшує роботу основного вчителя, який повинен бути стресостійкий до того, що на його уроці може бути 1, 2, 3 асистенти на громадських засадах. Це дозволяє міністерство, рекомендує. Вчителі, які безпосередньо займаються у класах інклюзивної освіти,
мають вищу зарплату чи ще щось таке? Чи вони на рівні з всіма, але обов'язків і відповідальності, зрозуміло, у них більше? Ну, скажімо так, офіційно, як я розкажу, як в школі робимо, ми офіційно доплат зараз не робимо. Тому що нормативні документи тут трошки одні другим суперечать. Спецшколи, де, власне, які створені для таких дітей, трошки одні вимоги, загальноосвітні школи трошки інші. Там може бути до 8 дітей, у нас інклюзивний клас, до 3 дітей. І чітко не прописаний механізм, скільки можна доплачувати. То я вже стараюся, якщо є можливість, то тим вчителям, які працюють в таких класах, там за підсумки року, скажімо, яке можливість доплатити якісь більше грошей, тому що як би не було, робота з такими дітьми трошки вимагає і більшої уваги, і специфіка є трошки своя. Асистент вчителя тарифікується та атестується, так як будь-який вчитель з їхньої його посади та кваліфікаційного рівня. Тут єдине, що варто звернути увагу, що асистент вчителя, згідно нормативів міністерства, це може мати 8-10 розряд тарифікаційний. Так. Тобто це, по великому рахунку, ну, якщо вчитель вищої категорії має 12, то якщо вчитель, звичайно, має вищу категорію і працює асистентом вчителя, він по зарплаті втрачає. Вважається, що асистентом вчителя не обов'язково мати вищу освіту, очевидно, достатньо педагогічного техніку. Хоча, якщо взяти на умови середньої школи, то є своя специфіка. Але поки що міністерство, на тій самій нараді, яка була навесні, міністерство чітко не озвучило свою позицію, чи так, чи щось буде переглядати. Поки є так, як є. На мою думку, асистент вчителя повинен бути такою мобільним працівником. Якщо у нього є дитина з порушеннями слуху, слабозора дитина, він повинен знати мову Брайля. Вивчити це, допомогти дитині. Але важко підібрати таку людину, яка могла б на всі ці нозології якраз... Одна людина на всі нозології. Зрозуміло, але ми надаємо послугу конкретній дитині, говориться про конкретних дітей. Якщо, тобто, це було б дуже добре. Якщо у цій школі вже не буде такої дитини, щоб вільно, легко цього педагога прийняла інша школа, де є така дитина, яка потребує цієї послуги. Тобто, говориться, і про це розглядається на різноманітних заходах, про те, що це особа, яка має володіти основними дефектологічними навичками, скажімо так, кваліфікаційного цього рівня, або дефектолог за нозологіями. Це ідеальний варіант. Додаткові тренінги. Я можу сказати про те, що в Інституті післядипломної педагогічної освіти протягом останніх 5 років, починаючи з 2010 року, ми проводимо постійні методичні заходи, інструктивно-методичні наради, тренінги, семінари. Протягом 2015 та 2016 року три групи пройшли тренінги, чотириденні тренінги за темою інклюзивне навчання в загальноосвітніх навчальних закладах, організація, впровадження, основні методики, нормативно-правова база. Це все розглянуто просто протягом останніх цих заходів. Вони одержали сертифікати. І тепер вони працевлаштовані в наші заклади? Вони прийшли до нас із закладів. Вони попередньо працевлаштовані, вони прийшли на не те, що на курси підвищення кваліфікації, але одержали одну із форм підвищення кваліфікації. Це тренінги. У жовтні місяці відбудеться тренінг знову чотириденний для вчителів початкових класів. Ми провели тренінг для асистентів вчителів, для заступників директорів з навчально-виховної роботи та вчителів-предметників. Тобто такі категорії охоплені цією курсовою підготовкою. Дякую. Я би ще хотіла поговорити про батьків з загальноосвітніх шкіл. Так? Чи є такі, які часом бувають проти інклюзивної освіти, які бояться чи за поведінку своїх дітей, чи за випадки, які можуть ставатися з іншими дітьми, які долучаються до класів? Ну, я вже говорив, що я сам не очікував такої реакції дітей, що так спокійно, толерантно діти віднесуться. Ну, скажімо, за цих вже за третій рік ніхто з батьків не прийшов до мене і не сказав, що я не хочу, щоб моя дитина навчалася в такому класі. Можливо, якісь розмови йдуть, тому що це все нове для нас, є досить нове. Ми тільки по великому рахунку робимо перші кроки. Але у всякому разі такого явного несприйняття цього немає. Я би більше сказав, тільки якесь розуміння.
Слід також відмітити трансформацію, скажімо так, відношення з поняття терпимості до поняття толерантності також серед педагогів. Якщо декілька років назад і педагоги були, скажімо так, перед проблемою, як навчати цих дітей, як ми повинні ставитися до того, що в мене на уроці буде додатковий спеціаліст. Це також для вчителя свого роду стрес. Тому тепер вчитель розуміє, що він повинен організуватися так, щоб надати допомогу цій дитині, навчити цю дитину. І поняття толерантності стосується всіх учасників навчально-виховного процесу. Як учнів, як вчителів і батьків. Тобто це все одна команда. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, хто активніше просуває інклюзивну освіту в нас в Україні? Це батьки? Чи це громадські організації, ну, зокрема, батьки, які об'єднуються? Чи це все ж влада? Батьки, які об'єднуються в громадські організації, вони... Вони ініціатори, так. Вони підштовхують всіх решти. Де і поштовх, так, для нас всіх. Ми не повинні забувати про те, що кожній дитині з особливими освітніми потребами своя форма навчання. Інклюзія – це не панацея для всіх. Тобто залишаються спеціальні школи, мають право на існування і повинні бути навчально-реабілітаційні центри, класи інтенсивної педагогічної корекції, також класи з інклюзивною формою навчання, індивідуальна форма навчання. Кожній дитині за потребою своя форма навчання. Чим більше форм навчання, тим розвинутіше суспільство і освіта. Тобто, якщо за кордоном 18 форм навчання, то в нас тільки 5-6. Ну, орієнтовно, скажімо так. Тобто, не більше. Чи в нас певний перелік, чи, вірніше, серед переліку певні нозології, які не можуть входити в інклюзивну освіту? Згідно нормативних документів, немає такого переліку, де було б чітко вказано, хто не має права навчатися в інклюзивному закладі чи класі. Ми вже враховуємо особливості, щоб така дитина не була загрозою для інших дітей. Так? В принципі, я кажу, протипоказів немає. Враховуємо індивідуальні особливості дітей, говоримо з батьками про форми, про заклади, і вже тоді на основі цього, напевно, що ми доходимо до якогось спільного знаменного. Зрозуміло, що складні поведінкові, негативні поведінкові прояви, важка розмова, відсталість, яка є як первинним порушенням, так? Тобто певні порушення опорно-рухового апарату і так далі. Такій дитині буде складно навчатися за інклюзивною формою навчання. Ми попередньо говорили про епілепсію. Тобто у 2015-16 році відбувалися всеукраїнські конференції спільно з Міністерством охорони здоров'я та Міністерством освіти та науки. І тема цих конференцій – епілепсія «Виходимо з тіні». Тобто, за даними медиків, 99% дітей з епілептичними приступами, з епілепсією як діагнозом, можуть навчатися у загальноосвітніх закладах. Це їхня рекомендація, це висновок. І зараз відбувається, скажімо так, адаптування цієї категорії, адаптація цієї категорії дітей до загальноосвітніх закладів. Дякую. Нам вже треба прощатися, але в мене ще є одне запитання. Що потрібно доопрацювати в цьому плані? Буквально по кілька слів, по два пункти, що кожному з вас потрібно, так, там і на місцевому рівні, і у школах безпосередньо, для того, щоб інклюзивна освіта була якнайкраще впроваджена. Ну, на мою думку, напевно, що треба переглянути щодо асистентів вчителів, переглянути навантаження. Це не має бути на один клас ставки. Це має бути хоча б один асистент хоча б за класом, це має бути в закладі не один психолог на заклад, це має бути психолог, закріплений за класом інклюзивним і плюс в школі. Це мають бути корекційні педагоги, це має бути, напевно, що і методична база більш розширено, ну, щоб могли дійсно користуватися і допомагати цим дітям, а не лише формально впроваджувати цей процес. Дякую. Погоджуюсь, все-таки кадрове забезпечення вимагає бути краще, щоб не набувати досвід в процесі роботи, а вже мати якусь теоретичну підготовку, перш ніж приступати до роботи з такими дітьми. Все-таки це є специфічна категорія дітей, і потрібно знати, як володіти. Ну і, звичайно, методичне забезпечення.
Тому що ці діти різні нозології мають, і далеко не завжди вони можуть сприймати те, що сприймають більшість дітей в класі. У на інклюзивній формі навчання діти з особливими освітніми потребами є велика проблема щодо складання навчальних планів у вчителів. Так от, діти з порушеннями розвитку, основне завдання щодо інклюзії – це соціалізація. Ми розуміємо, що ми не повинні, скажімо так, дитина закінчує школу і повинна показати ті самі результати, що здорові діти. Просто дозволити цій дитині перебувати серед здорових ровесників, максимально її соціалізувати, навчити основних навичок, щоб вона могла потім собі дати раду у житті і саме соціалізувалася з самого малку. Дякую. Я також хочу підтримати Тетяну Михайлівну стосовно асистентів. У нас школа, скажімо так, і група продовженого дня є. І дітки залишаються на групі продовженого дня, то варто також переглянути їхні режимні моменти, можливо, навіть чи на другу половину дня ще асистента додати, чи просто збільшити їхній режим робочий. Тому що вони залишаються на групі і там треба також за ними догляд. І хочу сказати, що зараз робоча група Міністерства освіти і науки працює над узагальненою документацією асистента-вчителя. Будуть єдині журнали, єдині щоденники спостережень та інша документація. Зараз проходить випробувальний період ця документація, так що ми чекаємо, коли вона вже буде нам до виконання і до відома. От, власне, так. Чекаємо будь-якої допомоги, яка лише можлива для того, щоб дійсно все вдалося. Що ж, дякую вам за те, що дійсно обговорили актуальну тему. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії були Тетяна Бабійчук, Світлана Семак, Валентина Лесів та Олег Горбуніс. Спілкувалися ми на тему інклюзивної освіти. Ви дивилися програму «На часі». Побачимось.